Ми віддали всі сили, які мали сьогодні. Абсолютно віддали всі сили, але воно не було достатньо. Воно чисто не було достатньо. І я пишаюся як тренер для команди за цей єврошлях, який ми пройшли. Сьогодні ми закінчимо цю авантуру євроарени, але я думаю, що 10 ігор зіграти з командою, яку ставили ставка, не знаю, нуль. І це тільки можемо дати належним пацанам, що вони через ми майже не тренуємося, щоб ми зіграли зараз на достойному рівні сьогодні, але кажу, не шукаємо причини, робимо висновки. Щасливі з одного боку, що дійсно мусимо цінувати те, що зробили. Бо дійсно ми побачили, наскільки важко виграти один матч. А що ми зробили впродовж 10 матчів загалом. Тому оцінка характерна для команди, я пишаюся. І мусимо переорієнтуватися на чемпіонат. У нас достатньо ігор, маємо 3 очка різниці, хочемо це тримати. Шахтар все ж таки грюкає дверима, правда не так, як цього хотіли українці. Гірники поступаються 1-7 та вилітають із Єврокубків. Фіаско Шахтаря відбулося. Я як тренер команди, я пробачаюся, вибачаюся за сьогоднішню поразку, вона дуже висока. І сказав би, що я є тренер, я відповідальний. І дійсно, краще один матч програти 7, ніж 7 матчів по один, да? Але я повинен пройти через це, так, як тренер, як відповідальний. Тактика, можливо, можемо сказати, що можливо і не була добра, бо я кажу, вирішую, хто має грати, яким чином маємо грати. Але загалом би хотів оцінити цю єврошлях, який можемо дати вдалим. За перший рік добратися до одного матчу на прохід у чвертьфіналі Ліги Європи і вийти з групи з третього місця, де маєш шанс битися за 8-му фінал, там де Лейпциг грає з Ман Сіті. Це для нас, я думаю, хороший фундамент для далі. Воно не було достатньо пройти Фейнорд. Багато факторів теж впливають, але ми сьогодні віддали те, що мали. Просто не мали більше. Лідер Нідерландів та лідер України – Фейєнорд та Шахтар. Схоже, Ередивізі зараз на значно вищому рівні в порівнянні з УПЛ. До антирекорду було близько. У 2015-му Баварія у Мюнхені розтрощила Шахтар 7-0. Цього разу таке в лапках досягнення гірники могли повторити, але Кевін Келсі забив м'яч престижу і не дозволив цьому статися. Та цей розгром все одно увійде в історію. Згадуємо найболючіші поразки Шахтаря на Євроарені. 7-0 від Баварії вже пригадували, 1-7 у свіжому матчі, 0-6 від Сіті і Мюнхенгладбаха та 0-5 Інтеру. Ось такий вигляд мають топ-5 найбільших розгромів української команди на євротурнірах. Але, як сказав Ігор Йовічевич, краще один раз 1-7, аніж 7 разів по 1-0. Шахтар після виліту із Ліги чемпіонів у Лігу Європи провів 4 поєдинки і зумів забити 5 м'ячів. Пропустили значно більше – 11. У Лізі Європи за Шахтар встигли відзначитись Криськів, Бондаренко, Ракицький та Келсі. Одного разу був автогол. Пройшли Рен, не програли Фейєнорду вдома. Шахтар завершує єврокубковий похід за балами в таблицю коефіцієнтів, а з ним і вся країна. Раніше було відомо, що Україна вже залишилась без прямої путівки в групу Ліги чемпіонів на сезон 23-24, а тепер ще й на сезон 24-25. Наступні 2 роки чемпіони України будуть дряпатися через кваліфікацію. Ось ситуація з єврокубковими місцями. Україна – 14-та. Місце без прямої путівки в групу Ліги чемпіонів. Тож вже влітку чемпіону УПЛ треба буде грати в плей-офф, щоб пройти в групу. А з чого все починалося? З жеребкування групового етапу Ліги чемпіонів сезону 22-23. Реал, Лейпциг та Селтік. Ось суперники Шахтаря. Фаворита нема. Фаворита немає, я не признаю фаворита. Фаворит мусить показати, що той матч, той день мусить бути краще. Так що на один матч завжди можеш виграти. Багато хто повірив? Зізнавайтеся чесно в коментарях. Такі імениті суперники і напіврозібраний Шахтар через...
через рашистів. Шахтар залишився без легіонерів. Щоб зрозуміти масштаби втрат донецького клубу, розказуємо. Це матч Реал-Шахтар у листопаді 2021-го, а це вже матч Реал-Шахтар у жовтні 2022-го. Підсумок однаковий. Що в одному, що в іншому матчі гірники поступилися 1-2. Але перейдемо до складів. Шахтар Дедзербі – 4 українця у стартовому складі. Шахтар Йовічевича – 11 українців у стартовому складі. Через повномасштабне вторгнення абсолютно всі легіонери призупинили контракти і залишили Шахтар. Крім одного – Ласіна Траоре. Він довго відновлювався після важкої травми і вирішив не залишати українську команду. А от Соломон, Тете, Антоніо, Педріньо, Вітао, Фернандо, Майкон, Ісмаїлі, Марлон, Додо та навіть власник українського паспорта Жуніор Мораєс Шахтар залишили. Кадрові втрати колосальні. ФІФА не може втручатися в договірні відносини, стороною яких вона не є. У цій ситуації вони повинні підтримувати українські клуби, тому що у нас війна, тому що у нас багато проблем. Нам потрібна допомога. Натомість сталося те, що вони відпустили наших гравців і все. Вони завжди кажуть, що ми одна футбольна сім'я. А з іншого боку вбивають український футбол. Шахтарю треба було вирішувати цю проблему, щоб підсилитись та без великих фінансів повернули вихованців та придбали гравців, які вже адаптовані під УПЛ. Богдан Михайличенко, Андрій Тотовицький, Мар'ян Швед, Олександр Зубков, Іван Петряк, Єгор Назарина, Невен Джурасик та Лукас Тейлор. Всі інші вихованці та ті, хто залишився у команді. На груповий етап Ліги чемпіонів у заявці гірників всього 3 легіонера. Те, що ФІФА зробила з нами, є неправильним. Вони знищать нас. Ми не просимо чужих грошей. Ми хочемо захистити клуб, який 17 разів грав у груповому етапі Ліги чемпіонів. І немає значення, ми це чи інший клуб, це вся країна. Ми хочемо, щоб вони захищали українську лігу, а натомість ми відчуваємо, що боремося не лише проти Росії, а й проти ФІФА. Перший тур групового етапу Ліги чемпіонів – Лейпциг-Шахтар. Цей матч запам'ятається надовго. Поодинокі фани на трибунах, вихід команд на поле та повна готовність. Український клуб з 10 українцями та одним бразильцем у старті буде протистояти німцям. Тоді ж і понеслося. Дупель Мар'яна Шведа та обійми з новим коучем Шахтаря. Йові хотів бачити вихованця львівської школи у себе в команді. Колись Йові дав 17-річному вінгеру Карпат стартувати в УПЛ. Тому Швед повернувся в український футбол із бельгійського Мехелена, де, м'яко кажучи, не був стабільним. А потім вмикається Михайло Мудрик. Шалена швидкість, гол та ще й гольова передача. Шахтар громить Лейпциг на виїзді 4-1, а Йомі наочно показує цифру 1. Це перша перемога хорватського спеціаліста Шахтарем у Єврокубках. Радість та фото з фанами. А тепер пригадуємо слова після жеребкування. Фаворита нема. Фаворита немає, я не признаю фаворита. А хто ж там далі на черзі? Шотландський Селтік. Важка гра і гол Мудрика. У Варшаві Шахтар грає в нічию 1-1 із Селтіком. Михайло Мудрик – 2 матчі, 2 голи та 2 асисти. Тейлор дякує партнеру по команді, а Шахтар вже думає, як би то дорожче продати Михайла. Потім 2 матчі з чинними володарями вухатого кубка. Реал у Мадриді переміг 2-1. Забитого м'яча Зубкова у ворота Луніна виявилося недостатньо для того, щоб забрати очки у Реала. Хоча результат вже не такий і поганий. Четвертий тур. Фантастичний перформанс на польському стадіоні і друга спроба показати Реалу, що Шахтар може відібрати і у чемпіонів очки. Зубков і тут забиває Реалу. Реакція тата Карло логічна. Олександр Зубков забивав на Бернабеу, забиває і на стадіоні війська польського. Але не варто забувати, хто асистував. Що в Іспанії, що в Польщі гольову віддає вихованець київського «Динамо» Богдан Михайличенко. Його також повернули з Бельгії, з Андерлехта. Саме для того, щоб віддавати гольові передачі з Реалом. Проте цей удар Рюдігера ціною травми забирає у гірників перемогу на останній хвилині зустрічі. Закровавлений
але й забитим м'ячем. Реал вириває нічию у матчі із Шахтарем. Потім буде чергова нічия 1-1 із Селтіком і поразка 0-4 Лейпцигу у номінально домашньому матчі. Шахтар посідає третє місце і вилітає у Лігу Європи. Тож підіб'ємо підсумки. 6 матчів, 1 перемога, 3 нічиї та 2 поразки. Різниця забитих та пропущених – 8-10. Забивали всім і мінімум 2 м'ячі. А хто забивав? Тричі Мудрик, по 2 м'ячі на рахунку у Шведа та Зубкова та 1 гол на рахунку Траоре. Зараз у Шахтарі 6 легіонерів. Із тих, хто був з командою вже восени – Лукас Тейлор, Немен Джурасик та Ласіна Траоре. На початку цього року приєдналося ще троє – Георгій Гочолеєшвілі, Кевін Келсі та Хусран Тоїров. Георгій та Кевін уже встигли дебютувати за гірників, а другий навіть відзначитися забитими м'ячами. Хусрау поки ще не зіграв жодної хвилини. На Лігу Європи в заявці із новачків тільки нападник Кевін Келсі. Друзі, Шахтар зупинили. Зупинили гучно. Болюча поразка в Роттердамі. Але незважаючи на результат, ми все одно дякуємо гірникам за цей гідний виступ на Євроарені. Тепер увага на рідненьку УПЛ. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.